Я не знаю, чи він в дверях, чи в вікні. Я ж не бачив того, де він стояв і мені. Це чоловік пояснює поліцейським, які прибули на місце події, де був газовий балон на момент вибуху. Та от на камеру і журналістами спілкуватися не хоче. Просить не показувати обличчя, а на запитання, що сталося, каже, не знає. Ви власник чи ви просто тут працюєте? Ви тут працюєте, так? Ні, не працюю, не це. А хто ж ви тоді тут? Чому ви за прилавком стоїте? Я? Зайшов водички попити. Просто зайшли водички попити, поки господарів немає, ви водичку тут п'єте. Зрозуміло. Кого наберете? Картопельки наберете. Картопельки наберете. Ні, ну все ж таки, розкажіть, що сталося. Чесно, не знаю, не це. Ну як, а якщо ви тут стоїте, то напевно ще можете розказати? Тут же ж кажуть, вибухнуло ж. Так, чи то газовий балон, чи то та штука. Газовий балон тут бабахнуло, з мене були проблеми тільки. Та хоч чоловік заперечує, а от у поліції кажуть, вибухнув таки газовий балон. Це вибухнув газовий балон. Попередня інформація, що це балон, на якому відбувалося приготування їжі. В результаті постраждало троє людей: 51-річний начальник охорони ринку, продавець та 26-річна жінка, яка прийшла за покупками. Вона отримала опіки різного ступеня, але на даний момент з нею все гаразд, їй надали медичну допомогу. Пані Зоя працює в кіоску по сусідству і була очевидицею вибуху. Я відпускала покупателя, стояла якраз біля вітальди, і звук вибуха і полум'я, яке вирвалося, хоч мені вікна не видно, але полум'я вирвалося далеко. І потім пішов такий вонючий дим, і стали збігатися люди туди, але я так трохи перелякалася. Через вікно бачила, як швиденько-швидко під'їхали дві швидкі допомоги. Під'їхала пожарна, приїхали газовщики. Каже, не на жарт перелякалася, що вогонь перекинеться і на її кіоск. Ну, між нами є розрив трошки, між нашими кіосками є розрив. От я пізніше відкрила двері, подивилася, що пожару немає. Через вікно бачила, як швиденько-швидко під'їхали дві швидкі допомоги. Під'їхала пожарна, приїхали газовщики. Ми намагалися взяти коментар у дирекції ринку, але там відмовилися говорити на камеру. Мовляв, поки що рано щось казати, бо йде слідство. Також не на камеру повідомляють, проведуть власне розслідування і вживатимуть заходів, а от саме яких – сказати не готові. У поліції ж повідомляють, подію внесуть в єдиний реєстр досудових розслідувань. Крім того, ініціюватимуть комплексну перевірку на ринку дикого, бо питання тут не лише до безпеки праці. Тобто будуть залучатися відповідні фахівці, як з Держслужби з надзвичайних ситуацій, з інших зацікавлених служб, тому що стан безпеки на цьому ринку, він не відповідає тим нормам, які повинні бути. Навіть шляхи під'їзду для пожежного транспорту, вони тут дуже тяжко добратись до місця, якщо виникне якась, не дай Бог, надзвичайна ситуація. Тим часом питаємо у пані Зої, як вона оцінює безпеку в своєму кіоску. Чи ви можете якби для себе самі відповісти, чи у вас все гаразд? Ну так, да, у нас же ж немає газових установок. У нас тільки холодильна установка, яка працює від електрики. Анна Хіночик, Володимир Захаров. Новини Рівного.